завершати цю сьогодні. І новий влог, новий влог. Так, ми їдемо прогулятися, їдемо куди? В аутлет. Якийсь нам порадує новий. Преміум аутлет в Шету. Як сосок. До речі, я згадала, що там в минулому влозі грала музика і не заблокували. Не знайшло авторських прав. Це просто дуже тихо, напевно, скажу все. Або маленький кусочок, бо я там трошки вирізала, спеціально зробила таку нарізку, щоб воно не встигало. Ти знаєш, як Шазам, якщо за маленький кусочок він не встигає знайти. До речі, сьогодні є сонечко навіть, дивіться. Сонце класна штука. Яка просто зараз класна погода. І сніжок, і сонечко, і навіть тепло. Всього-навсього мінус 3 градуса. І вгадайте, що нам дуже холодно. Мені здається, ми тут довго не пробудемо, не проходимо. Але тут досить цікаво. В Україні я таких аутлетів не бачила. Це як торговий центр, але він під відкритим небом. Блін, а ще тут грає музика. Там гучі клавіатури. Але тут трошки є кусочок даху. Але тут дуже зимно. Так, нам треба, ми просто зараз кудись йдемо, але нам треба вибрати магазин, в який йти, щоб там погрітися. Так. Не могу чи грітися. Ну там ще очередь не буде. Куди? Очередь, напевно, ми не будемо тут цілити, бачите. Ну так, що нам треба? Перчатки, напевно, так будуть якісь перчатки, шапки? Там мені треба рукавички. Рукавички. Ласочку. Тут такий скар, ну я би точно, якби я тут тебе 5 годин чекала, я би тут змерзла. Ну, тобі ще вдягнулася нормально, може там. Ну, я би думала, що я була б в цьому, в торговому центрі, так що в мене би не дійшло, як і зараз треба добре. О, Найк є. Ну, Найк де, ми десь, можливо, спочатку ми потеклася. Або Томік є, бо Томік теж не сіла, тому... О, це якраз наша вулиця. Наша вулиця. Ой, сонечко вже зайшло, ми ще їхали, то ще було чуть-чуть. Ось споруда. Кадр буде зовсім другий. А, все, я мерзну в руки. Все, йдемо. Ми зайшли в Adidas. $70. $70. Перед тим ми були в Nike, але щось в Nike взагалі ж нічого нам не сподобалось. Мені там щось навіть атмосфера не дуже. Тут якось в рази приємніше. Так, і в нас далі спроби знайти щось зимове, знайти рукавиці і знайти шапки. Шапки я побачила на манекені і біля. Рукавиць поки що немає. Зато куча-куча цих, як їх, шкарпеток. Йдемо далі. Хочеться, ні? Нема такого права, що прямо звочиш в окремі. Немає. Правильно? О, куди подивимося, червоні спортивні костюми я там побачила. Мені щось зараз захотілося якогось такого прям яскраво-яскраво червоного спортивного костюму, але без там всяких ставок, там всяких цих полосочок і чогось такого. А ну поки що я бачу тільки худі. І то я щось не розумію, чи це жіночий, чи це чоловічий. А, це взагалі чоловіча сторона. Так що так, ясно, що це точно не жіночий. Ага, ну є таке щось сіро-червоне. Червоні з якимось сірим, це навіть не сіре, я не знаю, який це колір. Якийсь сіро-пісочно-жовтий. О, то, що треба. Hello Kitty. Але не для мене. Так, йдемо шукати Мішу. Де він тут, де він тут. Я ще бачила, що тут є магазин Уги. Хочу зайти подивитися якесь зимове взуття. До речі, знаєте, як вони називають Угі? Ми привикли, що це Угі, але це Акс. Акс, я пам'ятаю на роботі, коли пояснювала за Угі, дівчина не розуміла, вона думає, що, що ти хочеш? Вона така, Акс? Я, так, Акс, Акс. Блін, я не можу його знайти. А, знайшла. Все, є, є. Де він, де він? А він мене напевно чекає. Я тут. З тобою клоном хочу. Ви просто дивіться, що ми побачили. Це прям манюсікі, манюсікі Угі для малесеньких цей. Божечки, божечки.
Але ти уяви, діти швидко виростають і за цю пачечку $65. Тобто це скоро все ще такі діти, що не ходять розміну. Це дуже ми це буде, якщо взяли одну, типу, це буде сяде на покоління пари. Мені здається, що це... Це хіба що зразу пару дітей. Хлопчачі обіці, так? Я думаю, що так. Але це дитячі. Хлопчачі, але дитячі. Я б такі не взяв, бо вони... Куди подаємось? Куди? Подивимося. Це, до речі, теж комфортно, правда? Я зараз хочу повідомити. А, блін, це коричневі. Я хочу ось такі чорні якось тут, але я ж всіх не бачу. Мені дуже сподобалося. Вони, по-перше, високі, м'яненькі, тепленькі. Зараз я поміряю, бо я ще дотепер того не знаю, який в мене розмір цих їхніх американських мір. Сімерка? Скільки це сімдрує? Це сімерка. Угу. А вони якісь виглядають, чи це просто чорний ховається, типу, так? Так, може, воно якось виглядає так. Коротше, я поміряла ось ці чорні. Шістка мені не підійшла. Сімка, ось тут вони мені трошки завеликі, а ось тут вони мене тиснуть. Мені ж не подобається просто ця модель, що воно ось так якось дуже видно. Вони, вроді, удобні, м'яженькі, легкі. Такі самі, але короткі. Що нема смислу короткі такі брати. Я не знаю, давай я помірю, але мені здається, що ось тут, ось ця от полосочка, вона мені буде тиснути. Жорстко, так? Так. Да. Бо в ту шістку я, в принципі, не змогла засунути ноги. Це ж в кожного різна висота це ступні. Це за що? Ну, типу, так. Щоб зашити там якраз. Це не мій підйом навіть елементарний може бути. Неудобно ходити, так? Да? Ну... Кожен день два одинакові, щоб походи. І ти, типу, різних не розумієш? Та ні, я відчуваю, воно мене вже отут, воно мені неприємно. Різних висота? Вони відходять. Пробуємо. Це ти самий, що? Возьми. А, це ти самий? Шлігачі якісь. А, так, ти самий. А, бач, європейський це 38. Не треба 7 чи 6,5? 6,5. А це що зараз ти маєш? 6,5? 6,5 нема. Вони великі. Так? 25 чи 6,5? Ну, наверху, наверное, просто. Я не бачу, ти закриваєш, ну придеться тебе просто. А ну боком. Боком, боком стань. Боком, боком. Ну класно вони виглядають. Тут маю щасливий день сьогодні. Не знаю, хто. Дивишся з пустими руками. Так. Настю ми вели сьогодні. Настю. Ну це пора, та зима, тут жорстоко, треба хороші взуття, що таке, тімбики, я думаю, це буде нормальне взуття, яке буде триматися дуже довго. Так що нормально, ну, може бути. Форми. Як прожити на $50 в Канаді? Так що таке, йдемо далі. Погнали, доброго всім дня. Ні, це не Ліндор, я теж думаю, що це Ліндор, але це Лінд. Ну так, Ліндор виробляє Лінд? Ні. Ні? Що Лінд виробляє. А дивись, зайдемо і там буде Ліндор. Це просто іменно оці цукерки горошики, це Ліндор. Шоколад Лінд. Компанія, я так думаю. А ну. Та нам нема чого туди йти. Та ходи, куди? Ми вирішили місяць без солодкого, без цукру взагалі. Так, так, це Лінд. Все, погнали, розвертайся, погнали. Туди не можна. Не можна, не можна. Тільки можна подивитися на це, не більше нічого. Можна понюхати їх і більше нічого. Так що нормально. Це, до речі, вже п'ятий день без цукру. Так. Ну, я чуть-чуть нагрішив, там щось був, випив чуть-чуть. Просто як це сода. Так, це не було, як це ти... Обдумано, так. Ну просто, типу, от випилось, то все, типу. Але так, але я скажу так, в мене типу, перші зміни це типу, починає живіт пропадати. Я не знаю, як в кого, типу, ну, в мене оце, після цих булочок цього всього, напевно, живіт якраз таки він появлявся. На мене ще нічого не пропадає. Так, ну та Настя нема що, в принципі, пропадати, ті, але... Ні, ну я б хотіла, щоб тіло якесь, знаєш, як округе ще стало. Дай собі місяць. Треба займатися спортом. Місяць, я думаю, і місяць якраз таки дасть результати, ті, а ти казав, наскільки це? Холодно, холодно. 30 днів. Холодно, 30 днів, так, 30 днів без цукру, ті. А якщо там піде все добре, то може й довше. Так, ну я думаю, що типу, ну я, чесно кажучи, почуваю себе прекрасно. Нема таких, знаєш, падінь, типу, якогось дня, типу, якогось моменту дня. Тобто, я думаю, буде, типу, якісь тяжкіше буде, да? Ну, але нічого, все прекрасно, типу, все як має бути, типу. Я п'ю каву з медом,
Це те, що мені... Ну, я солодкоїжка, тому мені і бракує. Особливо, так, коли я поїм якусь таку їду, мені після того хочеться щось солодке. Ну, так що... Прекрасно. Все, ми їдемо додому, вертаємося, холодно дуже. Треба сюди в теплий день. Так. Та. Другий день якийсь, хоча б день, або ну це добре, типу, і це будемо якраз тільки по-другому. Все, всім доброго вечора. Ми погнали далі. Через прохід проходимо такий класний. Денчик до парків. Бачиш, музика грає, думаю, що це невозможно буде це все поставити, звісно. Так. Так. Так що, ну йдемо далі. Закупили щось, обновили Настю. Та їй треба було вже зимові ці Тімберленди взяли зимові і ну, сумочку таку класну МГС. Так що йдемо далі. Та машинка сіяє, я сіяю. Ще почекаю, хочу відкрити тут. А, можеш двері, будь ласка? Нічого. Тут головне вот. Все, так от внизу. Окопочка всі сюди. Головні. Все. Хай там сидить. І їдемо додому. Опс. Опс, опс, опс. Тут так добре пахне нашою пахнучкою. Ми її трошки апгрейдили. Забрали тут ці пластмаски, ці пальмички, воно так краще набагато виглядає. Холодно, правда? Ну, дуже холодно. Я теж, я ще поки що побуду тоді так. Мінус 4. Було мінус 3, не пам'ятаю. Так, це мінус 3. А, я ще якраз знімала ось тут, що мінус 3, як ми виїхали. Зараз показую, вже мінус 4. Так, все, можна прищіпатися і готуватися їхати додому. Українських просто товарів. Так, тут зразу моє, що я набрала, так. Це не корисно. О, ловари чайок, от що треба брати. Так, гречка, гречки багато, до речі, біло-цирківська гречка. Там навіть корівка є, але поки що бачиш, що таких цукерок, прям тут тільки корівка. Але класно, вибір є. Кукурузні палички солодкі, ми вже пачечку собі взяли, але я ще їсти не буду, ми її заховаємо на потім. Так, а от чайок можна взяти. Так, і ще один десертик з українських, прям тут київський тортик. Сирки глазуровані, полишкове поле. Все наше, о, навіть є наші горішки зі сушом. Так, це, наскільки я знаю, теж якесь... Це литовське ось це морозиво чи що, щось таке. Ой, не знаю, це іменно. Всі сирки дуже на наші схожі, їх купляла в іншому магазині теж. Практично такі самі і дуже смачні. О, сирнички. А ні, це не сирнички, це панкейки. Чуть-чуть, млинці. Але найкраще це зробити взагалі самим все. Навіть ось такі українські торти. Прайський. О, ще якийсь такий київський. З актором, навіть ось так, так що тут, коротше, багато. Але, що вам скажу, не у всіх нофрісах є ці товари. Тільки у деяких. Наприклад, один нофріс, який нам ближче до хати, ми завжди їздимо закуповуватись, там цього всього немає. А всьому там прям горами, ну ви бачили, я вам показала. Так, то щоб вам зранку було добре виїжджати. Зараз сніг мокрий. Мокрий, і поки він не замерз, треба все на то розчистити. Життя в Канаді. Ну, хоча, в принципі, якщо і в Україні, маєте власне будинок, що треба розчищати. Дасть якийсь коментар? Чого би це? Злосно на мене подивився. Прекрасно. Unpacking. Так, ну це насправді не так багато, як воно зразу, звісно, здається. Але, так.
кукурузні палички. Звісно, я ще їх ближче 25 днів їсти не буду, але ми купили їх з запасом, щоб вони там стояли. Я їх шукала дуже довго, максимально довго, тому що тут кукурузних паличок є купа, але вони всі солені, і в більшості вони з чедером, з різними видами чедером. Коротше, тут з чедером є все, що ви хочете, і все, що ви не хочете. Хіба раз знайшли солодкі, і то вони якісь були такі. Не солодкі, вони такі ніби були якісь прісні, взагалі ні солені, ні солодкі. Так, next. Ось такі чайочки з полуничкою. До речі, це фірма Луларе. Вони просто бомби. Я їх і в Україні любила, і тут люблю. У мене ще навіть є з українки, мені бабуся висилала заверні. Тисяча одна ніч і бризги шампанського. Ці бризги шампанського, це взагалі супер. Так, ось такі. Ще з бергамотком і ваніллю. Ще десь має бути один. Так, ось такі спуни без панбачу. З цим, як його, з гранату, теж дуже класний. Правда, пачечки менші, я привикла, в Україні вони були більші. Вони точно були більші. Перше мені здавалося, що вони такі самі, але ні, тут тільки 15 штучок. Але класно. До речі, як для імпортного товару, якщо я не помиляюсь, 2,99. Тобто нормально, в принципі, майже як і місцевий чай. Це я вам, в принципі, показувала ще в магазині. Трошки грішити буду. До речі, що цікаво, тут не було податку ні на що, крім сухариків, і то тільки одного виду з ковбасою. Решта на всі такси нема. Коротше, не знаю, чому прикол, але... Так, сіль, звичайно. Гречка. Закупи. І, як це називається? Це кальмар? Октопус? Як це називається? Я забула. Це кальмар? Кальмар. І кальмар. І зараз ми якраз будемо його собі готувати, щоб паралельні салатики. Це сьогодні наша вечеря, воно дуже смачне. До речі, коштує тільки 9,99. Ну класно, це, напевно, на рази 3. Ну, коротше, дуже смачно. І все, в принципі, все. А де чек? Чек у мене в сумці. Це десь вийшло на 32 або на 33 долари, якщо я не помиляюсь. Я зараз навіть перевірю спеціально знайду чек. Так, от і сам чек. 31. Так, фокус. Я не бачу, що воно сфокусувалося чи ні. Ну, коротше, 31,37. Ось тут якраз все є. Магазин No Frills, якщо ви хочете купити українські товари. Ласкаво просимо, але як я вже казала раніше, не у всіх No Frills вони є. Тому лотерея, а потім будете вже знати, в які їхати. Можу сказати так. Якщо ви в Місісазі, то на Томкін Плаза. Отак. Якщо ви десь в інших містах, Торонто і так далі, не знаю, де шукати. Так, я не знаю, чи це достатньо буде світло, але більшого я наразі зробити не можу. Так. Життя ви бачили. Тепер наступний unpacking bag. Новенька сумочка. Це розмір. Оце я розумію. А тепер головне. Перша пішла. Ого. У мене десь є ножичок з роботи. Це як називається все своє ношу з собою. Так. Мені здається, я без цього ножичка вже не можу жити. Так, зараз це все позрізати. Хтось тепер буде ходити з новою сумочкою на роботу. Ну тепер мені сюди вже точно все поміститься. А то я переважно ходжу з сумкою і ще з пакетом, а деколи з двома пакетами. Бо можу нести взуття, яке перевзутися, їда, вода, перекуси. Тут вже в мене вже поміститься точно все. Ну, що я можу сказати? Я рада. Я довольна. Так, взуття, я думаю, нема сенсу показувати, я і так вам його показала. Скажу так, мені просто подобається, що вона максимально проста. Вона не має нічого зайвого, я люблю чорне, просто одна моя минула сумочка. Ну, вона трошки, по-перше, вона поменше в рази, поменше. Але вона капець важка, бо в мене в цій сумці, напевно, є все, що тільки я хочу і не хочу. Оцю штучку я переважно ховаю. Але тут є ось такий сюрпризик.
Вона мені відслужила багато років, але все. Прийшов час нової ери. Щось так. Все, зараз я собі буду все перескладувати в сумку, ми йдемо вечеряти, тому гарного там, не знаю, дня, ночі, продовження вечора. Але на цьому наш влог закінчується, тому всім па-па!